Григорій Квітка Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ 11. Смутна і невесела убиралася у своїй хаті панна Хорунжівна Йосиповна Олена на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Палці. І вбирається, і не вбирається. Треба б то поспішити, бо вже у селі передзвонили до Вутрині. Один дзвін, і стали у віддві дзвонити. Треба й поспішити до церкви, бо учора на домовинах так порадились, щоб їй тут, у Утрині, і звінчатись із конотопським сотником, паном Забрюхою, Микитою Уласовичем. А від хутора до села буде верстов з 5 або 2. Так от треба й поспішати, щоб спіти, так щось руки не підіймаються. Уже вона і розчесалася. Вже і коси у дрібушечки поплела, стала ленти покладати, зирк, що ні найлучша скиндячка, що їй подарував пан Суденко, її так і узяли за плечі. Згадавши його, засумувала і трошки сплакнула. Зубиха ж тут так і розсипається, і сюди шатнеться, і туди мотнеться, і намисто Олені нав'язує на шию, і голову Квітча. А як нарядила зовсім, то й вибігла мерщій на двір. Повернулась на одній нозі проти сонця тричі, зашепотіла якесь таке собі нищечком, обвела рукою туди, де село, та й сказала: «Хто мав поспішати, нехай не вийде з хати, а щоб до сход сонця не знайшов ні дверей, ні віконця». Увійшовши в 5 у хату, стала знаряджати панночку Олену до вінця. Звеліла їй тричі поклонитися у ноги батькові і матері, що для такого случаю знайшли. А далі і братикові рідному. Старшій дружці дала пару свічечок, 5-кових до вінця, хустку руки зв'язати, рушник під ноги і шага під рушник паламареві заставник. А далі тихесенько, щоб ніхто не бачив, дала теж дружці якусь кісточку та якийсь реп'яшок і навчила її, що і коли з ними робити. От і пішла наша молода із старшою дружкою у село, поспішаючи до Вутрині, щоб там шлюб приймати із паном Забрюхою, конотопським сотником Микитою Уласовичем. Що ж робила я вдоха, зоставшись на безверхім хуторі? Там дівувала годів 40 дівка, а звали її Солуха. Бідна та прибідна, ні одежі у неї не було і нічого. Та ще на одно око сліпа, від парші волосся повилазило, і голова голісінька, як долоня, уся шия в черяках та в пістряках, аж тече. На щоці огник, зубів недолік, горбатенька, курноса, тільки ямка замість носа. На одну ногу крива, і правої скарлюченої руки до рота не піднесе. От таку-то кралю, зубиха взявши, та й убрала в ленти і замість кіз, порозпускала кінці, удягла у чужу свиту, випрохала намиста із хрестами і пов'язала їй на шию. Та як вже зовсім убрала, Явдоха посадила її верхи на паличку, а сама сіла на другу, цмокнула, ньокнула. Палички чкурнули стільки духу, аж пил за ними хмарою. Прибігши у село до церкви, Явдоха й каже Солосі: «Стій же ти, дівко, на рундуку біля куни, та держи в руці оцю маківку. Який козак прийде, та візьме тебе за руку, та уведе вінчатись. Не дрочись, не церемонься, вінчайся сміливо. Гляди ж, дожидай до сход сонця». Солуха стала і дожида, а Євдоха мотнулася до свого діла. Олена ж із старшою дружиною знай ідуть та поспішають у село, щоб поспіти до Вутрині. Олена, що йде, то усе вихваля пана Забрюху, який то він гарний, чорнявий, повновидий, які то в нього уси шпетні, і який сам увесь лепський та моторний. Як же ідучи, де тільки зійдуть на перехрестя, то старша дружечка кісточку, що дала Явдоха тричі, панну Олену у спину тихенько стук-стук, та й примовить: «А геть, нелюбе!» То Олена її пита: «Що ти, сестро, мене в спину товчеш?» «Та то я, панночко, пір'ячко зняла, на контуші було прилипло».
То Олена і стане в п'ять про пана Уласовича казати, та вже не так його похваляє, то в нього нема таких очіць, як у пана Суденка, на другім перехресті і уси поганіші, чим у пана Халявського. Далі вже він і сякий, і такий, і ститкий, і бридкий, і поганий, і мерзенний. А як дійшли до церкви, то старша дружечка тихенько ззаду і розв'язала шнурочок, на чим повішений був капшучок. А у тім капшуці була жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце та лобова кісточка, та микитового сліду трохи. От як розв'язала, а той капшучок і спав. Так що Олена і не щулася. От вона зараз і крикнула. Цур же йому, пек йому тому забрюсі. Не хочу, та не хочу за нього заміж. Вернімося, сестро, додому. Та чого ж вертатися, каже дружечка. Постіймо хоч трохи у церкві. Коли ж пан сутник до тебе підійде, щоб шлюб приймати, то ти тут і відкинешся. Все ще йому стидніш буде, що при людях такий бешкет йому зробиш. Отже, справді, що так, каже Олена, таки тут йому межу очі і плюну. Ходім же у церкву. Увійшла в церкву. Панна Йосиповна зирк, зирк по церкві. Нема пана Уласовича. Вже швидко і вийдуть, а його нема. От вона то почервоніє, як мак, то побіліє, як полотно. Усе сердешно боїться, щоб він не війшов та щоб не потягнув її до шлюбу. Аж ось, тільки що дочиталися до воутрія ізбавіх, а шасть у двері. Швашки, світилки, бояри, дружко, підружний, старостита, усе непрості, усе з панства, у кунтушах, у черкесках, у сукнях таких, що тільки поцмокай. Ще важніш були, чим у нашого Поповича, що до хвилозохвої ходив та, оженившись на нашій дяківні, у нас у селі попом став. А за таким-то поїздом увійшов і молодий. Хто ж то такий? Олена так і затрусилася, як вздріла, що це не пан сотник Конотопський Уласович, а суть пан Суденко Халявський Омельянович, кого вона так щиро любила. А старша дружечка мерщіє тим реп'яхом, що відьма дала, та її у спину товк та й примовила тихенько. «Причепись в п'ять». Олена після сього так і згоріла, та проміж народу пропхалася до пана Халявського та його за руку сіп і каже: «Бери мене, як хоч, а бери! Коли ж в тебе є друга, то покажи, де вона! Я їй, суті, тут же очі видряпаю! То я було обожеволіла, а тепер умру, коли мене покинеш!» «Та я ж за тим, панночко, і прийшов, щоб з тобою закон прийняти», сказав пан Суденко, та й потяг її за руку до стільця, а вже піп був поєднаний. Не забарились, проспівали лозу плодовиту, окрутили круг стільця, звеліли молодим поцілуватись, вчистили з молодого півкопи та й відпустили додому, а самі зосталися та свічки гасити тощо.